Я стверджую, що Володимир Зеленський і оточення на повному серйозі обговорювали і продовжують обговорювати варіант проведення воєнного стану як крайній спосіб порятунку рейтингу і порятунку своєї влади. Для чого? Тому що введення воєнного стану – це обмеження конституційних прав громадян на мітинги, а вони бояться мітингів і протестів людей, як чорт ладана. І це обмеження введення прямої цензури в засобах масової інформації. Нинішня влада, Володимир Зеленський, це вороги свободи слова. Вони намагаються ввести цензуру, у тому числі під приводом воєнного стану. І вони продовжують обговорювати і розглядати цей варіант. Тому суспільство повинно знати, що це зловживання владою, що воєнний стан – це той інструмент захисту країни, а не захисту посади президента Зеленського, а не захисту цієї корумпованої влади. Українці мають право на протест. Українці мають право вимагати розслідування, коли була державна зрада у випадку злиття операції по затриманню вагнерівців. І влада, намагаючись зупинити народні протести, всіх отуди, всіх, хто протестує проти корумпованої влади, всі агенти Кремля, всі працюють на Путіна. А я вам скажу, що більше на Путіна, ніж ця влада, ніхто не працював і не працює. Хто довів країну до енергетичного колапсу? Хто залишив Україну з пустими складами вугілля? Хто залишив українську армію без фінансування, мільярди боргів перед українською армією? Це хто? Я зробив чи влада зробила? Досі не профінансовано оборонне замовлення, кінець року, наполовину не профінансовано. Тому більше, ніж українська влада робить для Путіна, ніхто не робить. Тому що коли українська влада доводить країну до бідності, українців до бідності, країну до розвалу, то це те, що треба Путіну. Справжня українська влада повинна що робити? Щоб українці мали роботу, достойну зарплату, повні холодильні, щасливу сім'ю і працювали в рідній країні. Отоді сильна країна.